хочу про конкретно поговорити, спитайтеся. Get me in touch with people who can get things done, not just blah, blah, blah. Да, він любить людей, що конкретно займаються ділами, а не тако бля-бля-бля. Ну, політика 90% бля-бля-бля, скажи. So this is what politics is about. It's blah blah blah. Yeah, I'm a doer. I'm not Це a якби blah, ми на blah. стройці пішли б, то я б сказала, що 20 кирпичів туди, 30 туди. Скажіть. I take naps under blah, blah, blah. Скажіть. It's like if you go to a construction site and then she says, well, you need to take like 20 bricks here and 20 bricks here. That's one thing, but it's not blah blah blah. Да. Політика треба And neither is war, and neither is getting this straightened up. It's do, not blah, blah, blah. Да, він каже, що любить робити справу, а не бля-бля-бля. Ну, спочатку треба обговорити, поняти позицію. But we need to identify the positions first, to understand what people think about, and then... Допитати його як розвідника. And we need to investigate and interrogate you as a reconnaissance officer. Щоб з бла-бла-бла буває 1% дуже конкретики. And then based on that blah blah blah, there will be 1% of very specific things. 1% of very specific things? Yes. А тоді, коли вже 20-30 інтерв'ю по 1% набереться, і буде 20% конкретики. And then 20 interviews with 1% in each, that will give us 20% already. Або хай каже конкретно, про що він хоче говорити. Or just maybe you can suggest a topic to discuss if you are interested. Oh, I don't mind. You want to talk about American politics? You want to talk about upcoming elections? Американська політика, вибори в Штатах. We could talk about this supposed landslide of Putin's victory, which is a farce anyway, as we would know that all of his... І про вибори Путіна, що це його перемога знову ідіотська, ця на виборах, яка не була передбачена. Ну, тоді починаємо. Okay, so let's start. Добрий день, українська мовна телекомпанія «Столиця». Ми 2 тижні не бачили Майкла Вілсона, дуже за ним заскучили і не знаємо, що відбувається в Америці без нього. So we are the television company Stolica. We are very glad to meet you again here. We haven't seen Michael in 2 weeks, but now he's back and we are we've been missing him and we want to know what's going on in the US now. Тому дуже просимо нас повідомити про вибори в Америці, що там зараз відбувається, як йде процес, і що від цього буде мати Україна, бо ми всі тут в стресі. And so the question to you would be what is going on with the election in the US and how the process is going, and depending on what the result will be, what Ukraine can expect from that election, from the results. Well, thank you for having me here again today, and I'm happy to be able to speak on these topics. They're very dear to me as well. And also, it's an unsettling time during this period, especially with the upcoming elections. We know that the 2020 elections were rigged and stolen, and we fear that the same thing could potentially happen. But if that does happen, I don't look forward to the aftermath of what could potentially take place in the United States. Він каже, що він також дуже радий знову з вами бачитися і що для нього ці зустрічі дуже важливі і він завжди з радістю до вас приходить і каже, що стосовно того, що відбувається в Штатах зараз, дуже неспокійний час і так само як були вибори в Штатах у 2020 році, були результати сфабриковані, було багато значить, неправдивих дій стосовно виборів, і зараз робиться те саме, і він каже, що його насправді дуже лякає ситуація в Штатах, особливо якщо знову так само будуть вибори підроблені і сфабриковані. А таке можливо в Америці також? Я думала тільки в Росії. Is it also possible in the US that
elections can be rigged because we thought that was only possible in Russia. No, it was rigged in 2020. У 2020 році так, вони були підроблені. Ну, ми хотіли почути від Майкла більш конкретну інформацію, те, що зараз відбувається в Америці, саме по штатах, саме пройшло стільки часу, ми не бачилися майже 3 тижні. От, і ми хотіли більш детально знати американські перегони і на чому ґрунтуються його припущення, що вони можуть бути сфальсифіковані. So could you tell us a little bit in more detail about the election process and why you think that this upcoming election may also be rigged? Well, I can guarantee that the upcoming election is going to be attempted to be rigged. I can guarantee it, because the Democratic Party is not going to want to give up their power. Він каже, що він абсолютно впевнений, що будуть спроби ці вибори, значить, перекрутити на їхню сторону, на сторону демократів, тому що вони не хочуть втрачати зараз вплив свій у політиці. Але ж Байден зовсім стара, немічна людина, і навіть ми бачимо вже звичайні люди з сторони, що він ходить не в ті двері, не там сідає, не знає, куди вийти, і це ж вже демонстрація на весь світ, і невже Америка може вибрати знову такого президента? But everybody sees how Biden is an old person, basically a senile person, and we've seen videos of him missing the doors and talking nonsense. And how will people vote for him again, seeing his condition? This is something that we don't understand. Well, and that's the whole point. It's not a matter of the people voting for him, it's a matter of the rigging. The votes that were cast for him last time, the signatures weren't verified, and then when they did pull up ballots, it shows that they were duplicate and triplicate and quadruplicate and many other, signatures. The signatures didn't match the assignee or the person that was supposed to vote, and that's on mail-in ballots. And so the mail-in ballots is the number one thing that they used to be able to rig the system and dump ballots into the election so that it changes the numbers. If you look at the history, or if we look back at 2020, during the election period, Trump was ahead all the way up to the closing bell of the election, and then all of a sudden in the morning he lost. And it was amazing that 95 or 99% of all the votes came in after the closing of the election. So those are illegal processes and illegal systems against the Constitution. And right now the Democratic Party is just giving the middle finger to the Constitution because they really don't care. They just care about running their agendas. And really, because it's about money, they've just sold themselves out to the highest bidder, which happens to be China. Russia's had its fingers in there through money. Russia has had zero influence on people's way they want to vote, and that's why they rigged it. Technically, in 2016, Hillary was supposed to win because of the same system, but they didn't dump enough false ballots into it to beat Trump. And so, and that's why Hillary, didn't campaign much. Her campaigns were weak because she was relying on one of the politicians call it, or no, what the politician was at the FBI, our guarantee or insurance policy. And the insurance policy was that they were dumping ballots, but they didn't dump enough. And so they overdid it on Biden, which ended up being ridiculous because President Trump had the most votes of any president in history, higher than Obama, and lost. And Biden, who didn't do any campaigning, didn't do anything, and when he did campaign, he only had 12, 20, 50 people at his rallies, compared to Trump's 20,000, 30,000, and 40,000 people.
the numbers aren't there, they don't work other than ballot dumping. Ну, він каже, що все те, що він сказав, дуже коротко, щоб перекласти. Він каже, що, по-перше, треба зрозуміти, що в 2020 році, коли значить, були підроблені результати виборів у Штатах, це відбувалося таким самим чином, як і в інших країнах, коли це здійснюється. Тобто вкидали дубліковані бюлетені. Значить, і це вже відбувалося після того, як були закриті скриньки, тобто після того, як вже був закритий завершений процес голосування, вкидали додаткові, значить, бюлетені з одного боку, з другого боку, на деяких бюлетенях чимало бюлетенів не співпадали, наприклад, значить, прізвища і підписи тих людей, які їх підписували. Потім він каже, що треба розуміти, що Трамп у 2020 році, значить, він впевнено перемагав за всіма підрахунками, а зразу на ранок дня після голосування він, значить, програв. І це чітко нам показує, що процес відбувався нелегально, що зараз ми те ж саме спостерігаємо і з боку демократів, які, як Майк каже, вони показують фактично середній палець Конституції Сполучених Штатів через те, що їх цікавлять тільки гроші, вони зараз мають якісь там підковірні домовленості з Китаєм, з Росією для того, щоб виграти ці вибори. Вони не покладаються навіть на, значить, виборчі кампанії, тому що вони покладаються переважно на те, що вони зможуть підробити знову ж таки результати виборів за рахунок вкидання бюлетенів і такого іншого. І він каже, що ми зараз бачимо те ж саме, що бачили в 2020 році, коли Байден, наприклад, із Хілларі тоді було, з Хілларі Клінтон, і потім з Байденом, коли він значить, балотувався на президентство, і на його кампанії, коли він проводив, значить, зустрічі з виборцями, приходило там 20-30 людей, в той час як на такі самі зустрічі з Трампом приходили десятки тисяч. І ми чітко бачили цю підтримку Трампа, і незважаючи на це, він програв. І зараз відбувається те саме. Тобто Майкл допускає, що адміністративний ресурс, який має сьогодні Байден, може спрацювати на користь Трампа. Не на користь Трампа. Не на користь, я ж сказав. So, do you think that the administrative resource, meaning like government officials, etc., that Biden can use right now and in the upcoming election, and this can disfavor, can be detrimental to Trump's position? Okay, use what? Use what? Він не розуміє, що таке адміністративний ресурс. Адміністративний ресурс – це коли президент використає свою владу, використає своїх ставлеників, які стоять, які його підтримують, для того, щоб сфальсифікувати вибори. Meaning that Biden will be able to use all of the leverage of his power, authority, whatever the Democrats have right now, in order to rig the election and in order to manipulate the public Свої opinion. повноваження So президентські basically the використає. presidential authority. He's already doing it by trying, these lawsuits against Trump, which are bogus lawsuits, are run by the Biden administration. So it's a complete distraction and diversion. They've been attacking Trump since he was president and constantly keeping him on his heels by throwing thousands of lawsuits at him that are bogus because none of those lawsuits have ever stuck and there's been no convictions in every one of them. And it's not even a matter of him fighting to win, it's just a matter of fact and truth and that the courts throw them out. These are cases that are thrown out.
The case where he lost in, was it Florida or Georgia? Or was it, I think it was Georgia, but the case that he lost with the, no, it was in New York, the one that, about you can't do business in New York, it's a $350 million fine for false reportings to the banks, blah, blah, blah. All the banks said, oh, has done nothing wrong. But the judge says, oh, it doesn't matter, and they fined him $350 million on a civil suit. That's going to get thrown out. But it's all a distraction, and it's all taking away energy and disrupting his campaign and the ability of the campaign throughout the United States because he's having to show up in court. Some of the times he doesn't have to show up in court, and he goes anyway. And so he's a man of integrity, and he's a man who stands up against his accusers. And every one of those are being debunked and are, you know, and shown as fraud and misuse of resources and the law. Він каже, що перш за все, значить, вони зараз те, що відбувається, і те, що ви питали про адміністративний ресурс, перш за все це відбувається за рахунок того, що проти нього відкрили багато, значить, справ, і він постійно повинен бути присутнім в різних судах через те, що йому призначають, значить, слухання в судових засіданнях, куди він повинен з'являтися, і це дуже сильно відволікає його від можливості здійснювати виборчу кампанію, бути присутніми там, де потрібно, з огляду на вибори. Він каже, зокрема, наприклад, цей, значить, судовий процес, який відбувався в Нью-Йорку, де Трампу присудили $350 мільйонів штрафу за якісь, як суддя висловився, неправдиву звітність до банків. І це чітко нам показує, що вони роблять усе, і так, як ви кажете, застосовують адміністративний ресурс, зокрема судову систему, для того, щоб не дати йому можливості здійснювати виборчу кампанію, але Трамп, він робить все за законом, він дотримується букви закону, він буває присутній в усіх цих судових слуханнях, тому що він хоче показати, що він людина, яка чітко дотримується закону, і фактично йому зараз вставляють оці палки в колеса. Якщо аналізувати те, що каже Майкл Вілсон, то судова влада, вона в Америці теж не є, скажімо, не притримується, таке припущення, не притримується теж законів, чи як? Я не розумію, чому йому присудили таку суму, якщо він є, ну, людиною правопорядка. So we don't understand how it happens that the judicial system in the U.S. Is being used by the political to achieve their ends. And if Trump is a person of integrity, how can this happen? That I mean, isn't there any truth or integrity in the court system in the U.S.? Well, yeah, it does get to that point because it gets appealed and goes up to the higher courts, and the higher courts are the ones that are shooting it down. This has been going all across the United States. So there's been about, I don't know, 10 or more states that have been trying to strike Trump off of the ballot. And that's had to go to court. It was approved by at the one level of court, but then the Supreme Court of that state has shot them all down. So again, when you have when you have judges who are also party leaning, meaning that they favor one party or another, then they are making judgments not based on the integrity of the law. They're making judgments based on the party. And so they know who to send the claims to at a certain court, a certain level of court, because they know that they have those judges in their pocket. Mm-hmm. Those judges always judge in favor of the party, and then it goes to the Supreme Court, and the Supreme Court knocks it down immediately. Значить, що відбувається? Що насправді
В Штатах, в Сполучених Штатах, значить, в кожному штаті є свій вищий суд, Верховний суд, в кожному штаті є свій. І Верховний суд завжди відхиляє ці всі, значить, скасовує ці всі неправдиві, несправедливі рішення, які приймають низові суди. Але що саме відбувається? Зараз ми бачимо це таку саму ситуацію у більш ніж 10 різних штатах, де за рахунок того, що значить, ці справи відкриваються проти Трампа і відбуваються судові засідання, його кандидатуру викидають з перегонів через те, що він повинен пройти ці судові процеси. І потім, як тільки суддя приймає, значить, і треба розуміти, що Демократична партія, вона використовує суддів, тому що дуже часто судді приймають свої рішення на основі своєї політичної орієнтації, на основі своїх політичних уподобань. І демократи мають, як Майкл каже, таких суддів собі в кишені. Тобто вони їх використовують, це кишенькові такі судді. І але все ж таки, незважаючи на всі ці, значить, судові рішення, які ухвалюються, верховні суди все одно їх скасовують. Зрозуміло. Ми, якщо аналізувати правління президентства Байдена, то саме при Байдені Росія почала широкомасштабне вторгнення. Зараз вже захопили 5 областей України, де відбулися також вибори за Путіна. Ми не можемо це не згадати, підкресліть Майклу, що ми не можемо це питання обійти. От. І, скажімо, саме при Байдену весь світ рахує, що Америка – це дуже велика демократія, це царство демократії, і це свобода слова, і це насамперед закони. Але ми бачимо навпаки, закони по обранні, міжнародні закони не діють. І, по великому рахунку, і Америка бездіє зараз, бо Путін вчора, сміючись на прес-конференції, сказав, ми не можемо вести якісь там переговори, якщо в них нема патронів. Це не значить, що ми зробимо перемир'я. Нема патронів, таким самим дав намек, слава Богу, що нема патронів, то ми їх будемо душити. What we have seen lately basically in the last 2 years with the Russian invasion in Ukraine, full-scale invasion that happened during the Biden presidency, and now we have 5 regions of Ukraine occupied by Russia. And we saw the elections in Russia, and we cannot avoid it, even if we want it so much. But we cannot avoid this factor in relation to Ukraine, and this all happened during the Biden presidency. So. Everybody is looking and has been looking at the US as the luminary of democracy, luminary of the rule of law and freedom of speech and the laws being respected to the core and to the letter. And but apparently this is not the case, and so we now see that the US is not hopeless, but the U.S. does not have many leverage in the world to deal with the world, the global situation. And what Putin said during his press conference is that if the U.S. does not have enough shells, well, this plays to in our favor. Then this means that we will be able to strangle Ukraine and the US and the Western democracy. Okay, so now, of course, I didn't hear that. I didn't see his speech. I didn't really care about him anyway. He can say all he wants because that's what they do. That's what dictators. That's what
politicians do, is say all this grandiose words and threats, and they puff up their chest, and it just means nothing. So I don't take any word that he says to account. Yeah, they're threats, and that's all. He's threatened nuclear strikes if the West doesn't line up and listen to him, and blah blah blah. And it's just on and on. This rhetoric just goes on and on. Putin's not changing his ways just because he got reelected. He's still an evil person. He's still a demonic influence in the eastern part of the world right now. Ну, він каже, що вперше його не дуже цікавить, що там Путін казав, він не слухав цю прес-конференцію, і він насправді і не збирався її слухати, тому що це все те, Путін хай говорить все, що він хоче, тому що це те, що зазвичай роблять такі диктатори, як він. Він лише розповсюджує, поширює свої наративи, свої погрози, які він цим живе, він по-інакшому говорити не може. Він підтримує свою аудиторію цим. І ми постійно чуємо, те, що його переобрали, це ні для такого не новина. І він каже, що ми відчули вже багато разів від Путіна різні погрози, в тому числі і ядерною зброєю, і це постійно відбувається одне й те саме. Путін не змінює свою риторику, і він як був, так і залишається цією демонічною особистістю, яка намагається вплинути на навколишній світ. Добре, тоді давайте знову ж таки перейдемо в Америку. Ми б хотіли більш детально, так як Вілсон, він є громадянин Америки, він американіст, він абсолютно орієнтується в політиці Америці. А ми б хотіли почути від нього про саме особистість Байдена, хто такий Байден, хто за ним стоїть. За Байденом, які сили він представляє, і чому він, скажімо, в такому віці, невже в Америка демократи не могли видвинути когось більш достойного на президента, більш молодшого, чи це так страшно помирає демократія? Хто стоїть за Байденом? So now back to the US. If you could tell us a little bit about what you know about Biden's policy, and particularly what we're interested in is who is behind him, like who is using Biden as a tool or whatever, like in the US policy, and why why were the Democrats not able to find someone younger, someone less senile, say, somebody maybe more with more dignity? Why they're still clinging to Biden? Because you don't really need a viable person in the office when the party itself can pull the strings and dictate what happens. So Biden doesn't know his right hand from his left hand. And it's evident in all of his speeches. It's evident in his ability to walk. I mean, and probably being propped up by drugs because the guy has no energy whatsoever. Biden was corrupt from the day that he ever got into office. So the some odd 30 plus years or whatever that he's been in office as a politician, he has been corrupt in one of the most, and I didn't know how deeply corrupted he was until all of this stuff started coming out as president. I thought, and I know that the Clintons are entirely corrupt. I know that the Obamas have led and was fulfilling the original start of what Clinton did in the 80s. Obama did in the early 2000s. He just fulfilled and continued the process, and we were expecting to do that.
through this next administration, through Biden, it could have been anybody. I mean, look who they have for vice president. You know, Kamala, an absolute buffoon and an idiot. She can't put a thought together. So they're proven in this, and by the way, through these procedures, the U.S. is hurting again through you know, economic depression or recessions, you know, inflation going through the roof, the dollar becoming extraordinarily weak. It has no buying power in the United States. People are suffering. All of the social platforms that they have, including Social Security, the retired and everything, are all being threatened because the money is just being spent just enormously, way above what's sustainable. And you know, so and that's the agenda of the Democratic Party. That's exactly what they do. They're looking to bury the United States because they're bought out by other countries. Майкла, що треба розуміти, що всі прекрасно розуміють, що Байден це не є життєздатна кандидатура. І ми бачимо, і всі це бачать, що він іноді не може, як по-англійськи кажуть, не може відрізнити своєї лівої руки від правої руки. І він каже, що його, можливо, можна так припустити, що його навіть тримають на якихось ліках для того, щоб хоч якось підтримати цю в ньому життєву енергію, життєву силу. От. Але ми знаємо, що це навмисна політика демократичної партії. І для них не важливо, хто буде для них не важливо, хто буде там керманичем, хто буде президентом. Для них важливо робити свої корупційні справи, які почалися ще з Клінтона, потім продовжилися за Обами. І тепер вони це все роблять при Байдені. Тобто Байден це просто фасад для їхніх корупційних дій. І ми це чітко бачимо також і на прикладі віце-президента в Штатах, значить, Камала Харріс, здається? Камала Харріс. Він каже, що вона це справжня клоунеса, вона не може двох слів зв'язати разом. І, тобто, для партії, як такої, для демократів, не важливо, хто буде у керма, для них головне робити свої чорні справи. І він каже, що ми бачимо зараз, наскільки економіка впала в Штатах, як виросла інфляція, наскільки слабким став долар, і наскільки зросли соціальні виплати набагато вище, ніж значить, бюджет може це дозволити. І тому він каже, що він вважає, що демократи працюють на те, щоб просто поховати, закопати Сполучені Штати. І це їхній такий порядок денний. Ну, тоді виникає питання, конкретне питання. Хто вони, ці демократи? Хто за ними стоїть? Кого вони представляють? І чому це відбувається? So if the Democrats are doing this and this is their agenda, why are they doing this? There's somebody else who's pulling the strings of those politicians, and why is this being done? Who's going to benefit from it? So you got to look at it, it's not pulling strings. This is a little bit different. You can buy a politician for, what, $5 million, $10 million, $500,000. You could buy a politician. So countries are doing that. China's been buying out politicians all along. And then it's not just the Democrats that are being bought out. There's also Republicans in there that we call rhinos. They're also being bought out and they buy into the agenda. So they never stand up against certain policies that should be resisted. And you know, so the whole idea of one is to divide the country, so we're in a two-party system. Well, there should never be a two-party system. A two-party system is division.
It does create division. When you divide a nation and the people of the nation, that's when ultimately you have power and the government can control and take over. The government never looks to do anything for the people. The government only looks to protect itself. It's the people and the Constitution for the people that have to be able to recognize this and do something about that, to not allow government to have such authority and power. Right now the government's controlling the DOD, the DOJ, and all of those departments that the Democratic Party has their fingers in, and even the DOD and the DOJ are being used as weapons against the citizens of the United States. Значить, він каже дуже цікаву річ, що тут не йдеться не про те, що хтось там смикає якісь мотузочки. Тут йдеться про те, що будь-якого політика можна купити. Політики продаються. Хтось з політиків продається за $500,000, хтось з політиків продається за 5 мільйонів, хтось продається за $10 мільйонів. Хто їх купує? Їх купує Китай. Китай скуповує американських політиків для того, щоб вони впроваджували в Штатах ті напрямки політики, в яких зацікавлений Китай, щоб вони голосували за відповідні політики, щоб вони не голосували за ті напрямки політики, в яких Китай, наприклад, не зацікавлений. І це відбувається, зокрема, така ситуація також склалася через цю переважно двохпартійну систему в Сполучених Штатах, де є тільки дві основні партії, за які люди голосують, за ту чи за іншу. І ми бачимо, що такі політики, продажні політики, вони є як і серед демократів, так і серед республіканців. Політична система, він каже, не повинна була з самого початку бути двохпартійною. Повинна була бути багатопартійна система, тому що коли ми маємо тільки дві партії, це створює поляризацію суспільства. В суспільстві, значить, люди діляться відразу на два клани і починають ворогувати між собою. І зараз, і також він каже, що ми повинні розуміти, що зараз демократи мають повністю вплив і в міністерстві, в американському міністерстві юстиції, і в американському міністерстві оборони. І вони зараз займаються тим, що вони навіть використовують ці главки як зброю проти власного американського народу. Дякую за таку відповідь, тому що тепер стає багато чого зрозуміло, бо Путін на своїй прес-конференції після виборів підкреслив, що Китай має великі, дуже дружні і дуже особисті стосунки з Путіним, і Китай і Росія – це, як він сказав, чуть ли не єдине ціле. Тепер зрозуміло, чому все так відбувається в Україні, завдяки його відповіді. Well, your answer actually clears up a lot of things, and in particular why when she was watching Putin's press conference, and he said that Russia and China are very close friends, and that they are basically acting in the same way in the global policy, and so this clarifies a lot of things. Yeah, and the thing about, I mean, even Putin's claim to China, there are alignments there, but don't be deceived to think that Putin is China's equal. That China is using Putin like a puppet, and he's actually like a doll. China has no respect. And China doesn't really benefit anything from Russia as far as economic wealth or anything like that. All of China's wealth came from the United States.
And China's also gaining its world power through, all over, having its fingers and owning properties all over the world, especially in the Western society. So China's agenda is part of the one world government, and Russia is just a very small player in China's plan. Він каже, що не треба давати себе обманювати словами Путіна, тому що Путін може казати все, що він хоче, але насправді Росія не може порівнятися з Китаєм у своїх силах, у своїх можливостях. Китай розглядає Путіна і Росію лише як маріонетку, як ляльку, якою вони користуються так, як їм потрібно. І треба розуміти, що Китай не має до Путіна чи до Росії ніякого абсолютно поваги. Вони його використовують так, як їм потрібно. І також треба розуміти, чому це, тому що Китай не має ніяких преференцій, ніякої користі з Росії в економічному плані. Все багатство, яке має Китай, воно йде від Сполучених Штатів. Тобто це Сполучені Штати дозволили Китаю стати багатим, дозволили Китаю стати на тому рівні, на якому він є зараз. І Китай має дуже чітку позицію і порядок денний стосовно світового лідерства і світового господства. Китай має свої, як каже, всунув свої пальці, будемо так казати, в абсолютно різні куточки світу, в абсолютно різних країнах. Присутні його агенти, його майно, його компанії, корпорації, таке інше. І він каже, що Китай фактично прагне оцього світового лідерства, і в цьому напрямку Китай використовує Росію просто в своїх цілях, так як йому зручно. Зрозуміло. І знаємо з телебачення, «Голос Америки», що в Україні є програми, що в Україні загинуло 56 американських офіцерів. But we know from Radio Freedom and from the Voice of America that over 50 U.S. officers died in action in Ukraine. Those aren't official, as far as I know, they're not officially officers. Like I'm a Marine, but I'm not officially an active duty Marine. So I go in as a volunteer. Yeah, we've lost some men here who have volunteered and came to assist and be a part of the fight for Ukraine's freedom. Just same thing in the UK. We've lost some UK men. We've lost some Australian men. We've lost some Germans. We've lost many men from different countries, all here on a volunteer basis. Справа в тому, що такі офіцери, вони не були присутні тут офіційно, тобто вони не виконували не були офіційно відправлені Сполученими Штатами на війну сюди. Вони були волонтерами, тобто вони самі вирішили приїхати і боротися проти російської навали, так само, як це зробили і британські військові, які теж добровільно сюди приїхали за власним бажанням, так само австралійці, німці і офіцери з інших країн, які це зробили на добровільній основі. Дуже добре. Тоді наступне питання. Okay, that's very good. Then the next question.
Якщо Європа, той же Макрон 2 роки тому казав, коли це вторгнення почалося, казав, що треба Путіну дати шанс зберегти обличчя, що так як він зробив спецоперацію, що він сам міг, мов, відійти, чи що він мав на увазі, не знаю, зберегти обличчя, то зараз Макрон каже, що він хоче послати офіційно своїх солдатів на захист України. Наскільки ці слова, Франція це країна НАТО, як на думку Майкла, що думає з цього питання Майкл? Майкл думає, що це можливо, чи це просто знову політичне бла-бла і нема в цьому жодної конкретики? We've heard that the French President Macron said that, like in the very beginning, he was trying to save, as he said, Putin's face and let like acting as a fuse or whatever. But now we see Macron saying that he is ready to send French troops to Ukraine, and do you think there's any truth to it, or it's just like political blah blah that he is spreading? I don't know, is there a French or France election coming up soon? Це залежить від того, чи у Франції скоро будуть вибори, чи не будуть вибори. В парламенті, в Європарламенті в червні вибори. They are having... Ні, так у Франції. Я розумію, але я говорю взагалі про Європу. Я відповідаю йому на They're його having відповідь. in the European Parliament, they're having the upcoming election in June. In the European, okay, so yeah, so I mean, either way that it's amazing when all of a sudden someone steps up that they're going to do some wonderful things for you on an election because it just looks good for votes. Ну, я кажу, що це, скоріше всього, просто такі розмови напередодні цих виборів для того, щоб виглядати гарно на виборах. Але ж Макрон не буде вибиратися вже президентом, бо закони Франції обмежують таку можливість. Це Путін 20 років і ще 40 буде. Well, the thing is that Macron will never be able to be re-elected again, like right after his term is over. Over, right? So it's no real. Okay, all right. So he's served his terms, and it's going to be a new president there. All right. Well, that says something. I mean, that has some validity. Although it also states that he was weak, a weak president. That he didn't do it during the highlight of his presidency. He waited on his way out to say something good, and to try to think of doing something good for Ukraine, which most likely won't even be executed because he will be replaced. Він каже, що це знову ж таки просто може підкреслювати навіть слабкість Макрона як президента, тому що він за весь свій президентський термін зробив небагато доброго, не так багато доброго для України, скажімо так, і що він якісь такі радикальні кроки пропонує під кінець свого президентського терміну, лише говорить про те, що він просто хоче зберегти якби своє обличчя. Своє обличчя, не навпаки. Зрозуміло, тим більше, що ми всі добре знаємо, що якби там не було, то Америка по обсягах номер 1 надала допомоги Україні, потім Німеччина, а Франція лише на 8-му місці, але веде себе в Європі так, наче вони перші. Well, and then we see also that based on the assistance that was given, the military assistance given to Ukraine, so the US ranked the first, and then Germany was second, and France was had only the 8th position, and and regardless of that, France is acting as if they were number 1. Right, right. Знову ж таки, повертаючись з Україною, все зрозуміло. У нас кордони з Росією, Росія захоплює наші території, України, як тішиться Путін, немає зброї, і все населення України знаходиться в дуже великому стресі. Я зараз задам питання, ви переведіть.
So what we are seeing right now happening in Ukraine is that Russia keeps waging war and occupying the Ukrainian lands, and Ukraine is lacking weapons. Тоді до Майкла дуже конкретне запитання. Як він думає, що буде, якщо будемо брати, звісно, моя симпатія на стороні Трампа, це безумовно, бо Байдена ми вже бачили, хто такий Байден, і бачили Трампа. Трамп перший надав нам джавеліни, коли ми захищали Київ, і вони рішучу роль виграли, тому що ми захистилися, що сьогодні, як Путін каже, київські власті знаходяться на місці. And we also saw... таке питання яке? Зараз буде, ви переведіть. And so we also saw how different was Biden and Trump in their positions towards Ukraine. It was Trump who actually provided Ukraine with javelins, and this was something that also Putin actually mentioned during his press conference, that about the Kyiv regime, as he refers to it, was able to defend itself. То таке запитання його, як саме він добре знає обох кандидатів, якщо переможе, не дай Бог, переможе Байден, припустимо таке, або що буде з Україною, якщо переможе Байден, і що буде з Україною на його точку зору, якщо переможе Трамп. Нас болить Україна, і ми знаходимося в Україні. So if God save us from that, but if what will happen if Biden wins the election, what will happen to Ukraine? Because Ukraine is something that we care the most right now in our position. And what will happen if Trump wins? What are your thoughts about it? Well, if Biden... Важке питання. It's a difficult question. Yeah, if Biden wins, I mean, it's not just Ukraine that's going to be the problem. So there's going to be a lot of other upheavals in the world that's going to be a big problem, and again, another even more of a mess in the United States. So it is a critical election, and we definitely have to change what's going on right now. And we have to establish laws to protect against something like this happening again. If Trump, so I was going to ask you a question. Who do you think Putin wants in office, Trump or Biden? Значить, дивіться, він каже, що якщо виграє Байден, то він передрікає, що буде продовжуватися війна не тільки в Україні, але також виникнуть і інші конфлікти по всьому світу. І він тому це, він каже, така критичний зараз момент в Сполучених Штатах. І він каже, що необхідно буде обов'язково після того, як ці вибори в Штатах завершаться, необхідно буде прийняти додаткові закони у Сполучених Штатах, які б унеможливлювали подібну ситуацію у майбутньому. Але тепер, він каже, у мене є питання до вас. Як ви вважаєте, яка буде провадитися політика стосовно України, що буде з Україною, якщо виграє Трамп? Яка політика? Я думаю, що насамперед треба, щоб в Україні також відбулися вибори. В будь-якому випадку вони електронним голосуванням, але вони мають відбутися. Тому ми зараз, це перше, тому що як навіть той же Путін, чого я Путін кажу, бо ми воюємо, сказав, що він буде вирішувати, з ким в Україні вести переговори, бо він вибори пройшов, а Зеленський, мов, не пройшов. Це перша частина моєї відповіді. Okay, so this is going to be like two responses to your question. The first one would be
that Ukraine needs to have the election, and we definitely need to go on through this process and elect and have the new election. Because even when Putin was telling about this, and he said that if he ever wants to have negotiations with Ukraine, then he will need to talk to a legitimate president, and so meaning that the current Ukrainian president will no longer be legitimate because he is not coming through the election process. And then the second part of it is І якщо допустити найстрашніший сценарій для України, поки вибори йдуть в Америці, поки вибори будуть в Європарламенті в червні, їм зараз не до нас, а допустити, не дай Бог, Путін загарбає Україну і поставить свого президента. So we can also assume that the scariest scenario for Ukraine would be that that during this process, electoral process in the U.S. and what's going on in Europe right now, then Putin will seize this opportunity and invade and occupy the entire Ukraine and set his puppet president in Ukraine. Або оголосить себе президентом, адже вибори в Україні, тобто оголосить Україну Росією і оголосить себе найстрашніше, що може бути. Це я, чому я це кажу? Тому що ні одна країна в світі не сказала, що вибори в Росії нелегативні, що Путін диктатор і що він це все намалював. Всі його визнають законним президентом, і ніхто Росії, і ніхто не сказав 5 областей, де в Україні відбулися вибори, де населення приходили голосувати за Путіна. Це хіба, що це таке? Це попирання всіх міжнародних законів і це попирання всього, що тільки може бути. Яке це право і яке це міжнародне право, і на це все дивляться скрізь пальці. А Путін мавпа з гранатою, яка бігає і її ніхто не зупиняє. Далі я продовжу. The scariest scenario also may be that Putin takes over the entire territory of Ukraine and declares himself the president of Ukraine, because Ukraine will become Russia, and the strangest thing happening is that his elections were also rigged, but everybody in the world do recognize him as a legitimate president, even though this has been rigged and staged, and even more strangely that 5 Ukrainian regions occupied by Russia, they also had these elections. And so people were forced to come and vote for Putin, and the entire world is watching this and doing nothing about it, and seeing, and because even though everybody knows that Putin is just a monkey with a grenade and nobody can stop him. Тому моя відповідь. So my response to you would be, Україна не має чекати, поки здобуде перемогу Байден, а вона повинна протидіяти Байдену, і це не значить вмішательство в вибори, це просто розслідувати справу Борисми і допомогти Трампу чесно, нормально, правильно, і допомогти Трампу здобути перемогу. Чого Трампа волочать по судах, а чому Байден, скажімо, сидить як король на троні і тішиться з цього. So this is all to say that we should not be waiting for whatever happens, but we need to be acting. In particular, we need to do everything possible in order to prevent Biden to create obstacles to Trump,
and Ukraine can do that by pursuing the investigation of the Burisma case, and because we should not allow Biden to be there on his throne and just enjoying it and dragging Trump over the courts. Затягати по судам Байдена. І ми знаємо корупцію, яку робив Байден в Україні. Це знають всі, знає весь світ. Але чомусь весь світ на це дивиться скрізь пальці. We need to do the same thing to Biden. We need to drag him all of the courts because everybody knows about his corruption but somehow nobody does anything about it. До виборів зовсім мало. І якщо ми хочемо змін, то ми повинні не бездіяти, а також діяти, приймати в цьому участь. There's only several months left until the election and we need to be proactive. Oh, no, I agree. That, getting the public aware of these things is the best part. But again, like two parties, you also have two media agendas, and the loudest media agenda is the one that is propping up all of the wrongdoings. In other words, they're propping up Biden and praising him and condemning Trump and condemning anybody who supports Trump and condemning anybody who opposes their way of thinking and the overall agenda. We have to go back to the one world system, and that's really what everybody's pushing towards. It'll be a communist state over the entire world under a one world system, and the elite will not be affected. Він каже, що звісно, публічність дуже необхідна в цих справах, і необхідно робити все те, що ви кажете стосовно Байдена. Проблема в тому, що всі медіа, ЗМІ, які існують, зокрема в Штатах, вони також мають свою політичну орієнтацію. Тобто, відповідно, ті ЗМІ, які зараз найбільш поширені, найбільш їх чути, це ті, які вихваляють Трампа і Байдена, вихваляють Байдена і принижують Трампа. І тому він каже, що все йде до того, що світ скочується в ситуацію, коли буде взагалі однопартійна система, буде світовий уряд і буде одна велика комуністична держава по всьому світу, і яка не зачепить еліти, але звичайні люди будуть страждати. Це жах, звичайно, це попирання всіх людських, скажімо, права на життя людей, право, гарантію їх свободи економічної і все таке інше. Але якщо з цим не боротися, то сидіти чекати, то це настане дуже швидко. На мою власну думку, коли Путін зустрічався в Франції, такий був у 19-му році зустріч Зеленський, це Зеленський сказав після своєї прес-конференції, це прозвучало мігом, що вони 2 години зустрічалися за закритими дверима і без телебачення, без нічого. Моя власна думка, вона має право на життя. Я думаю, що Путін зробив свій висновок, що Зеленський, він, скажімо, не дипломат, бо він ніколи не був ним, що він, як керівник держави, він не має такого досвіду, і він скористався моментом і вирішив саме за президента Зеленського захопити Україну. Це моя власна думка. So we still need to oppose what's going on and fight for freedom for freedom in all senses, freedom of speech and economical freedom, etc. But she also mentions that back in 2019 there was a meeting between Putin and Zelensky in Paris where they were talking 2 hours behind the closed doors, and this is where Putin saw that Zelensky is a weak
politician, and Putin just seized this opportunity to Zelensky's presidency to invade Ukraine. Підкресліть, що це моя власна думка. And this is her personal opinion. I don't question the opinion. I think it could be I think it has some validity to it. Again, though, the bigger powers to be is that Putin knows when to move when his bigger powers than Ukraine are weak, and that's why he attacked in 2014 and attacked further into a full-scale war in 2022. Those were all under the same organizations. Звісно, що ви абсолютно праві в тому плані, що Путін завжди діє так, він використовує свою сильну позицію, він розраховує, коли Україна була в найбільш вразливій ситуації, і він цим скористався як у 2014 році, так і в 2022. Я хочу сказати, що якщо не будуть таких людей, як я, як Майкл, воїни світла, і не будуть боронити правду, не будуть з нами Бог, і нам не треба, ну, скажімо, в нас нема вибору, ми маємо захистити світло, світ, і тому ми маємо довести правду людям, не дивлячись на те світове правительство, не дивлячись на все, світ роблять сильні особистості, такі як той же Трамп, і ми маємо шанс, якщо Трамп прийде до влади, стане президентом Америки, ми можемо мати зміни на краще для України і взагалі для всього світу. Тому Бог з нами, і я думаю, Бог допоможе Трампу, і ми також не будемо чекати, а будемо думати, як зробити це з своєї сторони. Valentina is saying that you and I, we are the warriors of light, and that we have to protect the world as it is, and the God is with us, and we need to protect the light and the world, and that this means that what we can do is like not necessarily this all of these omens will have to happen because the world policy is made by strong personalities such as Trump. So we have this chance, and we should seize it and just not be sitting and waiting, but we need to be doing something to help Trump to win. No, absolutely. I totally agree with that. And good people doing nothing is where evil rules. And so good people do have to stand up and fight for their freedoms. They have to fight for their liberties. They have to fight for the freedoms of speeches and all of that, and their constitutions, of each country that is a free country. Those things are worth upholding and worth fighting for and resisting when people are trying to take that away. Звісно, він каже, що треба бути активними і щось робити, тому що зло, воно Ненаказане керує зло там, де проти нього нічого не роблять. Так. І він каже, що, звісно, ми повинні боротися за свої права, за свої свободи, за те, щоб були дотримані конституції в різних країнах і протидіяти будь-яким спробам, такого зла внести свої, керувати. Знову ж таки, вертаючись, пару хвилин, ще недовго, знову ж таки, вертаючись в Конгрес США. В квітні буде засідати Конгрес США. Ми чули, що хочуть звільнити Джонсона, але я сподіваюся, що цього не станеться. І як би там не було, ця людина Трампа, і це буде удар по Трампу. Як би там не було, я сподіваюся, як казав великий Черчилль,
що американці вони приймуть єдине правильне рішення, але після того вони перепробують всі остальні. So we are waiting now for the Congress to U.S. Congress to have a hearing in April where they are likely to dismiss Johnson, and so this is going to be another blow on Trump. And she says that at one point Churchill said that Americans is a great nation and they will take a good decision only when they have tried everything else. Oh, yeah. Yeah, it's a true statement. Ну так, Черчилль правильно сказав. Правду казав. А я від себе добавлю відома така фраза, що в темні часи дуже добре видно світлих людей. Це теж сказав Черчилль. And something else that Churchill said, it's very relevant, that during the dark times, the light can be seen in people. The light can be seen, the better. Yes, that is true. And it's under pressure that the warriors can come out and, you know, shine like diamonds. So we do go through that, and we go through our histories of, you know, dark times, and we always, you know, come out ahead, and we come out learning. The saddest part is the socialistic communist mindset only lives now in the youth who have no idea what that even means. Він каже, що це абсолютно правильне таке твердження. Він каже, що саме під час такого опору або під час такого, коли все таких темних часів, саме воїни світла, як ви кажете, вони виходять і вони починають світитися як діаманти, і вони проривають цю темряву. І потім уже з цього, значить, можна буде робляться певні висновки, певні уроки виносяться. Єдине, що зараз сумно, це те, що ця соціалістична, комуністична ментальність, комуністичний такий, скажімо, спосіб мислення, він дуже сильно захопив американську молодь, і вони цим дуже захопилися, не знаючи, що це насправді є. Ми, завершуючи нашу програму, впевнені, що саме Трамп, він і є воїн світла, і ми наступну програму будемо говорити про його виборчу програму і що буде світом, коли переможе Трамп. So, coming to the end of our interview, we will just conclude by saying that we hope that Trump is also a like this warrior that will stand against the dark times, and we probably during our next meetings we would be able to talk about Trump's election campaign and his program, like what he intends to do whenever he becomes president. Okay? Бо що було світом, коли Байден, ми всі вже побачили. Because we have already seen what is happening to the world during the Biden's Right, yes. presidency. То про нього ми говорити не будемо. So we are not going to talk about him. Very good.